Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини інформаційний випуск новин. У студії з вами Максим Калінчук. До Сокирянської ОТГ планують приєднати 14 сіл згідно з нинішньою версією перспективного плану. Деякі з них розташовані на відстані понад 30 кілометрів від Сокирян. Через це Мінрегіон відправив план на довивчення вдруге. Село Грубне розташоване на відстані понад 8 кілометрів від Вашківців, які є центр Вашківецької ОТГ. Однак, згідно з перспективним планом, село мають приєднати до Сокирянської громади. Її центр розташований на відстані понад 30 кілометрів від Грубне. Послуги адміністративні та соціальні отримують у Сокирянах, кажуть жителі села. Якщо в нас щось случається, ми всі направлені в Сокиряни, ми їдемо в Сокиряни по больниці, по беременності, з дітьми, які документи, якщо вдруг що треба, в нас все в Сокирянах ведеться, ми все їдемо туди. Там і больниця наша, там, ну все, ми привикли туди. А що в Вашковцях, взагалі непонятно, що там, і дороги вбиті. З Сокирянам швидше доїхати, ніж до Вашковиць. У нас і рисування є, і танці, танцюють в Сокирянах. І на дзюдо їздять з нашого села туди. Жителі села тричі на спільних зборах підтримали приєднання до Сокирянської ОТГ, каже сільський голова Грубне Олександр Кутайников. В обласній адміністрації в своє время об'ясняли, що типу по методиці там от кілометраж. Ну, я вже про це сказав, що, наприклад, что у вас, что в Сокиряне у нас где-то одинаково добираться, если по дороге. Слышали, видели, читали, что по Украине много есть населенных пунктов, которые были далеко от центра громады, но так как они оставались, то их все равно брали. То я думаю, тут в первую очередь нам нужно смотреть на мнение и на желание людей. Приєднання села Грубна до Сокирянської ОТГ порушує методику формування спроможних громад, згідно з якою максимальна відстань до центру громади – 25 кілометрів. Однак принцип добровільного об'єднання переважає, каже директор департаменту регіонального розвитку Віктор Подорожний. 26 чи 27 листопада був здійснено такий робочий візит до Сокирянського району. Поспілкувавшись з мешканцями, одноголосно всі говорять про те, що вони хочуть приєднатися до Сокирянської міської об'єднаної територіальної громади. Ми переконували про те, що є відповідна методика, про те, що доступність має бути цих сіл до найближчого центру вже сформованого. Однозначно всі люди, як ви знаєте, вже неодноразово це 2-3 роки триває, такий неузгоджений процес між всіма суб'єктами добровільного об'єднання. За словами Віктора Подорожного, через такий вигляд Сокирянської ОТГ Мінрегіон відправив перспективний план області на повторні консультації. Раніше ОТГ планувала приєднання ще 8 сіл, натомість зараз пропонують 14, каже голова Сокирянської міської ОТГ. Одне село розташоване на відстані майже 40 кілометрів, 4 села більше 30 кілометрів, і одне село більше 25 кілометрів. Отут є проблема. На мій розсуд, саме заключається реформа в тому, аби наблизити владу до людей, а не збільшувати таким чином можливість доступу до послуг, доступність так звану послуг. Громади мали укрупнювати, натомість Вашковецька ОТГ, згідно з нинішньою версією перспективного плану, залишається у своїх межах, каже голова громади. Оскільки це десь суперечить чинному законодавству в частині певних окремих населених пунктів, тому на сьогоднішній день єдиний вихід – прийняти відповідні рішення на рівні Кабінету міністрів України, який має чітко підійти до формування об'єднаних територіальних громад по територіальному принципу на підставі чинного законодавства і методики формування спроможних територіальних громад. Кабінет міністрів має затвердити перспективний план Чернівецької області до середини лютого, каже Віктор Подорожний. До того часу ОДА має подати нову пропозицію щодо формування громад у Сокирянському районі. Після затвердження громади зможуть об'єднуватись тільки відповідно до цього плану. Олена Дуняк, Марія Мороз, Антон Романюк. Новини на Суспільному. У Чернівцях провели громадське віче в пам'ять про героїв Крут та Небесної Сотні. На центральній площі провели акцію до 102-ї річниці бою під Крутами. Тут зібрались приблизно 50 людей. Громадське віче розпочалось спільною молитвою за героїв Крут та героїв Небесної Сотні. Також помолились за чинних військових на передовій та волонтерів. Священники нагородили волонтерів. Відзначають день вшанування пам'яті героїв Крут з 2008 року відповідно до указу президента.
Ціна на газ у січні для населення буде нижча, ніж в грудні. За січень вартість ціни на газ становитиме 5 гривень 87 копійок за метр кубічний. Це вартість без урахування ціни його доставки. Про це повідомила директорка Чернівцігазбуту Катерина Параска. Вартість газу визначатиметься щомісячно та залежатиме від щоденної середньоарифметичної ціни природного газу на нідерландському газовому хабі. Механізм діятиме до 1 травня 2020 року. Тоді ціна на газ має стати ринковою. За словами прес-секретарки Чернівцігазу Вікторії Голодняк, на початку січня анонсували ціну за газ за січень 6 гривень 91 копійка за метр кубічний. До 29 січня оголосили карантин у декількох освітніх закладах Сокирянщини. Там перевищений поріг рівня захворюваності на ГРВІ серед учнів. Про це повідомляє північно-бесарабський портал. Навчання призупинять у Михалківському навчально-виховному комплексі, дошкільних групах Білоусівського, Олексіївського, Щебутинецького НВК. Нагадаємо, вчора навчання призупинили у 5 садочках та одному ліцеї на Новоселичині. Раніше призупинили навчання у 12 закладах Хотинщини. До 1 лютого всі лісокористувачі України мають запровадити електронний облік деревини. Це доручення уряду. Зараз його запускають 3 нацпарки області, а у 14 підприємствах, підпорядкованих обласному управлінню лісового господарства, електронний облік запровадили 3 роки тому. Як це працює? Дивіться в сюжеті. Це верхній склад Цегирського лісництва. Тут зберігають зрубану деревину. Помічник лісничого Михайло Базарський визначає довжину та діаметр ділового дерева. Потім прибиває бирку. За допомогою цього пристрою ми вносимо параметри цієї колоди в електронний облік деревини. Тобто під цією біркою буде інформація цієї колодки. Тобто походження Цегирського лісництва з даного кварталу. Будуть внесені параметри до цієї колодки. Так що в будь-який момент на будь-якій території України, маючи спеціальну програму, скануючи цю бірку, ми будемо мати інформацію, звідки про походження цієї деревини. Коли електронний облік тільки запроваджували, інформацію про дерево вносили на комп'ютері. Зараз працівники використовують мобільний пристрій. Так швидше і простіше, каже Михайло. Тут ми відкрили певну ділянку лісу, і тут введена робота, яку зробила бригада. Вона заготовила певну кількість деревини, ми цю деревину прийняли в лісі. Окрім поштучного маркування, електронний облік дозволяє автоматично рахувати деревину та підвантажувати всю документацію на неї, каже головний лісничий Чернівецького лісового господарства Ігор Чебан. Це дуже спрощує роботу. Вперше ми маємо на даний момент реальну кількість деревини, яка заготовляється. Чіпи одразу занесені, колода, діаметр, який об'єм можна взяти з тої чи іншої лісосіки, не тільки заготовлено. Це контроль над матеріально відповідальними особами. За словами Ігоря Чебана, якщо працює електронний облік, вкрасти дерево важче. Говоримо навіть про ті новорічні ринки. На цих стихійних ринках можна було спокійно перевіряти підприємців, які, будемо говорити, що незаконно їх заготовили в лісових насадженнях. І це спрощує роботу не тільки для нас, навіть для правоохоронних органів. У Вишницькому національному парку програмне забезпечення та обладнання для електронного обігу купили минулого року за власні гроші. Витратили понад 100 тисяч гривень. Також уклали договір з компанією, яка буде обслуговувати систему, каже виконувач обов'язків директора парку Віталій Стратій. Доробити нам треба зараз усю деревину облікувати, тобто зробити техприймання. Вже не за паперовими, а поставити там бірки, та як воно вже передбачається. І тільки тоді ми зможемо там, наприклад, щось відправляти. Наразі працівники вчитимуть працювати за новою системою. У лісових господарствах у них в Штатах є спеціальні підрозділи, котрі виконують цю роботу. Ну, в нашому випадку таких підрозділів не було і не могло бути. Якщо будуть виникати в цьому якісь питання, то ми обов'язково звернемось до Мінекоенерго, щоб переглянути штатний розпис і, можливо, внести ті посади, котрі би якраз власне посилили цей напрямок роботи. За словами експерта Карпатсько-Дунайської програми Анатолія Павленка, централізований облік деревини допоможе боротися з корупційною складовою. Тим вирішальним є людський фактор. За великим рахунком кадри вирішують все. Справа в тім, що ви не уникнете людського чинника в усіх країнах.
має бути відповідальний лісник, який просто не робить, не фальсифікує дані. Тобто має бути система контролю, незалежного контролю, який буде періодично перевіряти відповідність інформації. Ну, системи контролю наразі ще немає. У нас весь контроль галузі зосереджений в одному відомстві. Сам рубаю, сам саджу, сам продаю. Тобто і сам себе перевіряю. Просканувавши бирку, кожен зможе отримати інформацію про деревину. Ірина Капуш, Володимир Дорош, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. Розпорядження про звільнення головного лікаря Чернівецької обласної лікарні швидкої медичної допомоги Олександра Грушка підписав голова облради Іван Мунтян. Його звільнили за згодою сторін, про це у коментарі Суспільному сказав Мунтян. За його словами, зробив це через реорганізацію медустанови. Це є процедура відповідна. Вони пишуть заяви з старого підприємства, переходять у нове. За словами Івана Мунтяна, на посаду керівника оголосять конкурс. Реорганізація відбувається згідно з реформою вторинної медичної ланки. Згідно з інформацією на сайті Міністерства охорони здоров'я, під час реорганізації бюджетних медзакладів у комунальні некомерційні підприємства можлива оптимізація чисельності та штату персоналу. У Чернівцях нагодували 90 бездомних. Гарячі обіди готували жінки, які живуть у кризовому центрі «Місто добра». У скверику на Соборній площі зібралась майже сотня бездомних та малозабезпечених чернівчан. Тут безкоштовно годують обідами благодійники з фонду «Я майбутнє України». У пакунки кладуть буханець хліба, обід з гарніру та м'яса та теплий бульйон. Мені приємно, що є хоч щось закинути в желудок. А то, що вже десь підкормився, вибачте, і то дякую. Готували страви та роздавали їх жінки, які живуть у кризовому центрі для матерів з дітьми «Місто добра». Валентина вже місяць живе у центрі разом з дітьми. Каже, їй самій доводилось деякий час жити на вулиці. Я теж жила так в трудний час і вирішила допомагати таким бідним людям. Ви готували? Готували, цілу ніч котлети жарили, гречка, салат робили. Окрім їжі, благодійник роздавали бездомним теплі зимові речі. Прес-секретарка благодійного фонду Анастасія Бульбук каже, акцію «Нагодуй безхатька» ініціювали самі жінки, які живуть у кризовому центрі. Кожна з них знає, що таке жити на вулиці. Вони запропонували ідею ділитися добром з людьми, які найменше цього очікують і найбільше цього потребують. Так як зараз на вулиці зима, холодно, саме вирішили готувати безхатьків. Анастасія Бульбук каже, сьогодні нагодували та одягнули 90 бездомних. Акцію будуть проводити щосереди до кінця березня. Максим Калінчук, Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. На цьому інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.